Голова Рівненської ОВА Віталій Коваль повідомив деталі нічної атаки росіян на обласний центр 21 вересня. Відео він опублікував в особистому телеграм-каналі. Сьогодні Рівненщина зазнала ракетних ударів. На жаль, є влучання в енергетичну та цивільну інфраструктуру. Позаду мене СТО, яке частково зруйновано, та пошкоджені автомобілі, які були на території. На щастя, обійшлось без жертв. Також відсутнє енергопостачання в частині Рівненського району. На місці прильотів ще працюють усі екстрені служби, зокрема й енергетики області.